Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», і з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго здоров'я всім. І вам доброго здоров'я. І роз'ясніть ось те, що почули від пана Галущенка, міністра енергетики, наскільки ось ця перспектива у 2023 році почати об'єднання з енергосистемою ЄС, така собі синхронізація, наскільки вона реалістична, як бачите? Цілком реалістична. У нас є розрив між Бурштинським енергоостровом, який у Львівській там області знаходиться, і основною енергосистемою України. А фактично треба з'єднати Бурштинський енергоостров з основною Україною, а сам Бурштинський остров, він уже з'єднаний з європейською енергосистемою. Це дуже важливо, тому що в такому випадку можна організувати перетоки потужності, коли у нас падає споживання, передавати зайву електроенергію в Європу. Так, а ті від'єднання, точніше, як нам пояснили теж експерти, що будуть залишатися ті електромережі, які об'єднані із Білорусією і Російською Федерацією, тільки суто заради балансування, це такі технічні моменти. От, власне, тут наскільки це реалістично зберегти такі собі балансування, враховуючи те, що настрої як-то в Білорусі в першу чергу політичні міняються, тим паче так само і в Російській Федерації, чи не можемо бути від них з їхнього боку відрізаними? Тобто, наскільки це технічно можливо, аби теж не було якихось там погроз з їхнього боку? І чи можемо обійтися без того балансування, яке з'єднує нас із цими країнами? Ну, краще б це відповідь на це питання дали б вам фахівці енергетики, які працюють саме в цій галузі. Така, розумієте, є не то, що технічна, є політична загроза, що в один прекрасний момент це балансування з боку Росії чи Білорусі припиниться, і тоді українська енергосистема може опинитися в катастрофічному стані. Тому що цього уникнути вкрай важливо, це треба було зробити, дійсно, починати робити з 14-го року, з початку агресії Росії, під'єднуватися до європейської енергосистеми. Тоді б балансування з Росією і Білорусією просто відпало б як таке. Пане Олександру, а тепер до, звичайно, таких більш ближчих нюансів до наших кишень, наших платіжок, щодо того, як ми бачимо, міністр запевняє, почали вже підготовки до опалювального сезону, накопичують вугілля, резервне паливо і планують щонайменше 17 мільярдів кубометрів газу так само закачати у сховище, аби пройти стабільно, за його словами, цей опалювальний сезон. Як це вплине на наші платіжки, враховуючи, що вже газ подорожчав і він на 50% з тією ціною, яку цього опалювального сезону, точніше з січня місяця, пам'ятаємо, уряд стабілізував на рівні 6,99, маємо зараз 11 там з копійками, так, місцями. От, власне, чого очікувати в новому опалювальному сезоні? Яких платіжок, яких цін? Ну, зараз уряд стоїть перед дуже складною проблемою, тому що газ і на європейських ринках, і у нас в країні не дешевше, як всі сподівалися, що влітку він буде дешевшати. Можливо, це ігри Росії цілком може бути, але закачувати газ зараз влітку, ну, дороге задоволення. Якщо минулий рік там закачували менше 6 гривень за кубометр, то зараз ціна 12. І зрозуміло, що якщо влітку закачають гази у 12 гривень за кубометр, то і взимку його треба продавати по такій самій ціні. Тобто може зрости ціна і ще більше, ніж та, яка є зараз. Тому перед урядом складна ділема, як збалансувати можливості газопостачальної галузі з
можливостями українських гаманців купувати такий дорогий газ. Та сама приблизно складна задача стоїть і в галузі електроенергетики, тому що виробництво обходиться набагато дорожче, ніж продається населенню. Взагалі, за даними Євростату, у нас виробництво, яке визначається там для бурштинового острова, 50 євро за мега, за тисячу кіловат, а для об'єднаної української енергосистеми 40 євро за тисячу кіловат. Це найбільша ринкова вартість електрики в Європі. В Європі вона коштує набагато менше. Тобто, щоб зрозуміти, це виходить, що коли ми об'єднаємося з енергосистемою Європейського Союзу, то електрика має подешевшати чи як? Якщо ми почнемо качати з Європи, то може теоретично подешевшати. А якщо б ми знизили собівартість нашої електрики, електроенергії до європейських там рівнів, то нам було б вигідно продавати її за кордон. То фактично, що впливає на ціну електроенергії в нашій країні, це тому що перед вами включали експерта, який говорив, що, наприклад, компанія ДТЕК, яка є однією з монополістів на ринку видобутку електроенергії і подачі до споживача, значить, там вони нагріваються, тобто заробляють дуже багато коштів. А ви кажете, що в принципі вона дорого нам обходиться, тому що маємо що. І електростанції атомні, які вже застарілі, та в Європі від них відмовляються, а ми, оскільки вона найдешевше, максимально намагаємось долучити. Чи якісь ще фактори впливають на ціну? Самий головний фактор, який впливає на вартість електроенергії в Україні, це, звісно, бажання олігархів. Якщо пан Ахметов ні для кого не секрет є володарем найбільших потужностей теплових електростанцій, то відповідно все робиться для того, щоб на ринку домінувала ця найдорожча в Україні теплова електроенергія, а скорочувалося споживання атомної і електроенергії і гідроелектроенергії, скажімо умовно. Так що от на першому місці це впливи, бізнес-впливи, для, зрозуміло, для отримання більших прибутків. От. Якби у уряду була політична воля, точніше, якби він представляв не інтереси олігархів, а представляв інтереси людей, і відповідно в парламенті були б більше представники не олігархічної групи людей, то зрозуміло, що можна було б з цими хижацькими чи як бізнесовими інтересами якось боротися, якось урівноважувати їх за рахунок не лише населення, як це робиться зараз, а за рахунок олігархів також. Тобто вони б мали б отримати менше прибутки. Але українці б не розплачувалися повністю за забаганки олігархів. Але, на жаль, така ситуація, я третій раз повторюю, що на ціну електроенергії більше всього впливають олігархи, а не будь-які економічні чи технічні фактори. Бачите, а як тоді з ними боротися, якщо раніше за рахунок перехресного субсидіювання, так, і споживачі, в принципі, не сильно ти відчували на своїх кишенях, і зручно було і тим, хто більш спроможний сплачувати адекватні так тарифи за ту чи іншу послугу. І, власне кажучи, зручно було тим, хто зараз намагається отримати субсидію окремо. То як ви бачите, все-таки яка модель краще для споживача в першу чергу? Перш за все, перехресне субсидіювання це не значить, що там промисловість розплачується.
Зрозуміло. Ну, так, наш ж бюджет, який це великий котел, звідти тягнулося. Так, великий котел, це точно. Очевидно, що от досвід роботи газового ринку, точніше електроринку, показав, що він є доволі маніпулятивний, що там витісняється дешева електроенергія атомних станцій. Нещодавно, до речі, один блок днями буквально закрився Запорізької електростанції, атомної електростанції. А домінують на ринку ця от теплова, дорога теплова енергія. Очевидно, що треба змінювати якісь правила. Очевидно, що держава має десь бути гравцем на цьому ринку і демпінгувати. Угу. Такі можливості є. От не зважаючи на те, що це галузь дійсно технічно складна, тому що атомна електростанція, вона має немає можливості маневрування, тобто зниження і підвищення потужності в залежності від навантаження. А таку можливість має тепла енергетика. Але крім того, можна було б інше, крім теплої енергетики, використовувати потужності для того, щоб дозволяти оце маневрування. От, зокрема, дуже важливо є дійсно поєднання з європейською енергосистемою, де темно стає пізніше на пару годин, ніж в Україні, і тому можливо передавати їм оці от зайві потужності, а зранку їх навпаки звідти тягнути. Зрозуміло. Спасибі вам велике, пане Олександре, що долучились до нашого етеру і поспілкувалися, роз'яснили щодо теми споживання, як то електроенергії, так і газу. Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру Інститут міста, був із нами на зв'язку.